Вечір добрий. Ми розпочинаємо інформаційний тиждень. За подіями першого робочого дня стежили мої колеги, тож їм слово. Кулуарні змовини в обласній раді «Хто кого?». Будинок одеського купця Кумбарі реставрують. Рятувальники перевіряють безпеку на селі. Голова обласної ради Сергій Свитко відставку подавати не буде. Про це він повідомив сьогодні на прес-конференції. Більш як 40 хвилин держслужбовець розповідав про змови проти нього. Начебто деякі депутати спеціально саботують засідання обласної ради, тому у листопаді вдруге не відбулась позачергова сесія. Оксана Святенко продовжує. Пристрасті в облраді не вщухають. Сьогодні її голова Сергій Свитко скликав прес-конференцію після того, як на минулому тижні, вже вдруге у листопаді, через відсутність кворуму, не відбулась сесія. До апарату обласної ради надійшла заява від 68 депутатів. Вони вимагають позачергового засідання. Одним єдиним питанням на ньому – відставка Сергія Свитка. Свитко Сергій Михайлович не спромігся організувати роботу обласної ради. Пересварився з депутатським корпусом і навіть не зробив спроби знайти компромісні рішення. Внаслідок цього більшість депутатів обласної ради ігнорують скликані ним сесії, негативно оцінюють відповідність посаді та діяльності Свитка Сергія Михайловича, вважаючи, що він не має необхідних інтелектуальних, ділових та морально-етичних якостей для виконання обов'язків голови Вінницької обласної ради. Та у голови облради Сергія Свитка своє бачення. Він усе це розцінює як саботаж. Каже, депутати змовились і свідомо зривають сесії. Ця більшість утворилась навколо керівництва обласної державної адміністрації. І коли я проаналізував, яка більшість, то ця більшість в основному це колишні представники партії регіонів, представники партії, окремі представники партії «Єдність» і депутатської групи «Совість України», колишній «Фронт змін». І частина позапартійних тушок, які вийшли з «Батьківщини». Після 40-хвилинного монологу голови облради про депутатську змову та про подані ним звернення до прокуратури щодо неправомірної діяльності виконавчої влади, Сергій Свитко повідомив, заяву про складання повноважень не писатиме. Хіба що за його відставку проголосує депутатський корпус. Якби до мене звернулися мої побратими і сказали, що «Сергію, ти не справився з обов'язками», я би написав заяву і добровільно пішов з посади. Але оскільки моєї відставки вимагають партія регіонів, 38 осіб, і деякі депутати від єдності, від совісті, то я не піду в відставку, бо цього хоче бачити Антонець, чи цього хоче Аксейрод, чи цього хоче Вікалюк. Щоправда, таке критичне ставлення у Сергія Свитка не до всіх колишніх регіоналів. Про свого попередника Сергія Татусяка жодного кривого слова. Що ж стосується скликання позачергової сесії, каже, вона відбудеться одразу після засідання комісії з питань регламенту та депутатської етики. Зібрати її планують завтра. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Будинок Кумбарі, що на Першотравневі, реставрують. Мерія вже уклала угоду з інвестором. Згідно неї, після усіх відновлюваних робіт, споруда одеського купця перейде у власність фірми, яка фінансуватиме ремонт. У такий спосіб міська влада збереже пам'ятку архітектури, якій більше 100 років. Вадим Потатуєв. Далі. Садибу Кумбарі відроджують. Архітектурну пам'ятку на Першотравневі нарешті взялись реставрувати. Кілька років тому одна з найстаріших будівель міста була на межі знищення. Колись споруда належала відомому одеському підприємцю та філантропу Олександру Кумбарі. Під час жовтневого перевороту 17-го року у ньому розміщувався єврейський шпиталь для бідних. Згодом садиба перетворилась на звичайну лікарню. До речі, за територію, де зараз розміщений будинок, тодішня міська влада 3 роки судилась із одеським купцем. Цікавий факт, що ця земельна ділянка цього будинку і сусідніх поряд міською владою розглядалася як можливе місце розташування оперного театру у Вінниці. Ну і, скажімо так, можливо, якби щось тоді склалося все по-інакшому, історія театру Садовського, вона б починалася якраз тут з цих стін. Але сталося так, як сталося.
У 2005-му мерія здала будинок в оренду. З того часу передбачені угодою ремонтні роботи в приміщенні не проводились. Садиба почала руйнуватись. Аби зберегти купецький дім, міська влада переуклала угоду. Новий інвестор першим ділом почав зміцнювати фундамент. Несподівано ремонтники натрапили на невідому підземну конструкцію. Вирили катакомби порядка десь 3 метрів, красиво вилажені стіни із каменя. Ну, приїхали з архітектури, определили, что это не катакомба, это то ли вигрібна яма была какая-то, то ли что, какие решетки было. Будинок Кумбарі обіцяють відновити за 3 роки. Його реконструкція обійдеться в 3 мільйони гривень. По завершенні робіт він перейде у власність інвестора. Для чого це робиться? Для того, щоб мати гарантію, що об'єкт не буде далі в занедбаному стані, а будуть вкладені інвестиції, буде відновлений, реставрований. Що розміститься у відреставрованому будинку Кумбарі, інвестори ще не визначились. Єдине обіцяють, садиба буде лікувального профілю. Також планують встановити меморіальну дошку, а на фасаді будівлі зробити нічну підсвітку. Вадим Потатуй, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Рятувальники Вінниччини взялись за пожежну безпеку на селі. Перевіряють грубки та електропроводку та проводять профілактичні бесіди із господарями. Насамперед навідуються у ті райони, де сталося найбільше загорянь зі смертельними наслідками. Ірина Дідух про це більше. Запобігти пожежам намагаються рятувальники у Шаргородському районі. Надзвичайники прийшли селами від хати до хати, роздавали інформаційні пам'ятки та перевіряли, чи дотримуються люди правил пожежної безпеки. Це пам'ятка. Тут написано про основні правила дотримання пожежної безпеки. Я дуже стараюся це, бо я це про пічне опалення. Вогню я дуже боюся. Вогню не залиш ніколи. Минулого року лише в Шаргородському районі сталося 12 пожеж. У 2014-му їх було 5. Остання – всередині липня. У вогні загинув 75-річний власник будинку. Мабуть, якісь порушення було в дотриманні пожежної безпеки при опаленні, чи нам невідомо, що сталося. Особливу увагу рятувальники приділяють неблагополучним родинам та людям похилого віку. До таких візитів селяни ставляться з розумінням. Кажуть, зайвий раз згадати про особисту безпеку не завадить. Вчителі, ви здійснюєте підігрівання їжі? Є, у мене їжі, чого? Ось, певно, має бути жесть. Що перевіряти, коли виходите з дому, щоб забезпечити вашу безпеку? Спасибі, що прийшли, полюбили, розказали бабкам. Ті бабки вже такі, о. Трошки ще є розуму, трошки немає, як коли. Вогнеборці говорять, в зимовий період планують ще більше посилити профілактичну роботу. Ті ж оселі, що раніше отримали попередження, заново перевірять, аби переконати, що господарі полагодили електропроводки та безпечно користуються опаленням. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». 3 людей загинуло, 2 у лікарні. Такі наслідки аварії, що сталося неподалік села Ксаверівка Вінницького району. Приблизно о 7 годині вечора 28 листопада. За попередньою інформацією слідчо-оперативної групи, 25-річний водій автомобіля Toyota Supra не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з рейсовим автобусом БАЗ, що рухався за маршрутом Літин-Вінниця. Водій легковика та 2 його пасажирів загинули на місці аварії. З численними тілесними ушкодженнями до міської клінічної лікарні були доставлені пасажир та 59-річний водій автобуса. Наразі працівники міліції та експерти встановлюють причини автопригоди, адже проїжджа частина була сухою та достатньо широкою. Попередніми причинами можна назвати використання шин, які не встановлені, не встановленого зразка для експлуатації в даний зимовий період, а також перевищення швидкості. На даний час проводиться розслідування, призначені криміналістичні експертизи. Міліція розкрила вбивство вінничанина, скоєне більше як півроку тому. Нагадаємо, 15 лютого тіло чоловіка знайшли у під'їзді власного будинку на Космонавтів 43. У ході слідства розглядалося 2 версії. Вбивство скоєно з метою пограбування та через борги, або ж причиною стали неприязні стосунки. Згодом з'ясувалось, вінничанина вбили грабіжники. Вдарили по голові металевою трубою, обгорнутою скотчем. На місці злочину залишився закривавлений слід від взуття. Черевик міліціонери вилучили під час обшуку в квартирі одного з підозрюваних. Там же знайшли і інші речові докази. Зловмисника і ще 3 його спільників затримали волинські правоохоронці. Нападники спалилися на подібному ж злочині, але цього разу їхня жертва залишилась живою. Наразі 4 затриманих в слідчому ізоляторі, 2 з них підозрюють у вбивстві вінничанина.
Безпосередньо в місті Луцьк були затримані дані злочинці, які в цілому по Україні скоїли 8 розбійних нападів. Це і у Львові, і Івано-Франківська область, Житомирська область. В результаті чого вони були затримані. І на сьогоднішній день їм оголошено підозру. Вони перебувають в слідчому ізоляторі. Іде подальше розслідування. Їм пред'явлено звинувачення за вмисне вбивство з корисливих мотивів, а також розбійний напад. Ми продовжуємо випуск. У другій частині розкажемо про таке. Хто на селі кращий? Українські селяни з'ясовували, чия місцина найспортивніша. У природи немає поганої погоди. Які сюрпризи нам готує прийдешня зима? Іноземна – безкоштовно. Безкоштовно вивчити англійську та французьку мови можуть вінничани у Тімірязівці. При бібліотеці вже кілька років діють курси неформальної та лінгвістичної освіти. Викладачами є закордонні волонтери, вони тут по обміну. Юнаки та дівчата є носіями мов, тож відвідувачі мають змогу не лише навчитись розмовляти, а й відшліфувати вимову. Гуртки різних рівнів є для початківців і для вільного спілкування. Вікових обмежень немає, головна умова – оформлений читацький квиток. В основному молоді люди, починаючи від 15-13 років, навіть школярів помічаю, студентів дуже багато, і багато середнього віку. Десь до 30-35 – це дуже багато людей, які мають вільний час, по вечорах приходять і можуть там підтримувати свої англійські мускули. Люди ходять, людям подобається. Я бачу в цьому високу мету – представити свою державу, навчити нашій культурі, нашій мові. І головне, що слухачам все вдається. Яке село найспортивніше? 500 спортсменів зі всієї України з'їхались до Вінниці позмагатися за звання «Краще спортивне село». Боролися у 6 видах спорту. Всеукраїнська спартакіада селян проходить щороку, починаючи з 1998-го. Та цьогоріч турнір відбувся без представників Донеччини та Криму. На всеукраїнських змаганнях спортивне село вперше за 16 років не дорахувалось учасників. Організатори кажуть, запрошували всі області. Навіть місцем проведення для зручності обрали Вінницю, яка знаходиться в самому серці України. Але учасників з Донеччини та Криму так і не дочекались. Надіялися, що їх пропустять, але їм заздалегідь сказали, що не готуйтесь, ми вас туди не пропустимо. А якщо ви поїдете, то назад вже можете не вертатися. Натомість збірна Луганщини на змаганнях в повному складі. Говорять, рішення їхати приймали в останній день. У нас район знаходиться на українській території. Єдине розписання поїздів, паспортний режим, вот простий. А в остальному, в сравненні з всією остальною історією, це було хороше. Не вагаючись, на сільську спартакіаду поїхав житомирянин Олексій Остапчук. Одразу ж після чемпіонату світу з гірьового спорту, який проходив у Гамбурзі. Там українська збірна виборола бронзу. Хоч і навантажений попередніми змаганнями, Олександр показує результати, від яких зал аплодує стоячи. Моє рідне село, в якому я народився, в якому я живу. От, тому, якби... Там на мене розраховують, я ж не можу підвести своє рідне село. Тому, як бачите, я тут. Під час чемпіонату, що тривав 2 дні, селяни виборювали першість у міні-футболі, настінному тенісі, шашках, гірьовому спорті, перетягуванні канату та волейболі. Перемогла команда села Солонки з Львівщини. Вадим Потатуй, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта». Перший день зими майже позаду. Якщо вірити народним прикметам, вже можна судити, коли прийдуть морози та випаде сніг. Саме за груднем наші пращури визначали, якою буде зима та новий врожай. Тож, що готує нам прийдешня зима в матеріалі далі. Ніч року так колись іменували грудень, адже цього місяця дні найкоротші, а ночі найдовші. За груднем визначали зиму. Який ранок першого дня грудня, такою буде і вся зима. День вказує на погоду січня, а вечір лютого. Так говорять народні прикмети, у метеорологів свої прогнози. До 6-8 грудня ми будемо мати таку ж стабільну в основному погоду. А вже потім підвищення температури. Це в тому плані не морозу підвищиться, а буде тепліше. Звичайно, при такій ситуації можуть випадати опади у вигляді снігу і мокрого снігу.
Останнього разу найхолодніша зима на Вінниччині спостерігалась у 29-му році. Тоді стовпчик термометра зафіксував мінус 36. Морозно було і у 87-му – мінус 31. Початок ж цієї зими, як і торік, буде без сильних холодів. На період опалення 2014-2015 року український гідрометцентр дав нам прогноз мінімальної температури, яку ми так прослідковуємо, що вона і збувається. То на грудень 2014 року вони дали середню за місяць мінус 2 градуси морозу, що відповідає нормі. Грудень у народі завжди вважали найважливішим місяцем зими. За ним орієнтувалися, яким буде врожай. Холодний і сонячний місяць віщував вологу весну. Багато опадів у грудні, літо тепле, але дощове. Спекотне при довготривалих морозах. Взагалі не наблюдали і не записували от такі примети якісь природні і так далі. Ні. Хотілося б, щоб зима була пом'якше. Градуса 2-3 ти вже починають ноги мерзнути. Та й все. Хоча, говорять, що буде вроді й неплохая зима. Натомість довгострокових прогнозів на прийдешню зиму метеорологи не роблять. Кажуть, хоч вони і справджуються на 90-95%, природа все ж може внести свої корективи. Олена Гук, Олег Літвінцев, Тарас Олійник, телеканал «Віта». У мене все. Я дякую, що дивились. Наші новини дивіться в інтернеті, адреса ресурсу на екрані. Зустрінемось завтра, як завжди, о 19:00. Миру нам усім і до побачення. 2 грудня у Вінниці хмарно з проясненнями, опадів не передбачається, вночі та вранці слабкий туман, ожеледь, на дорогах ожеледиться, вітер східний 5-10 метрів за секунду, вночі температура повітря становитиме 9-14 градусів морозу, вдень мінус 2, мінус 7.